Українці, кількість українців, які довіряють телемарафону «Єдині новини», за останні 17 місяців зменшилась на третину. Серед інституцій, яким довіряють українці, безумовно, Збройні сили України ще більше, ніж минулого місяця, 94%. Волонтерам довіряють 87% українців. За цей період знизилась довіра до інституцій центральної влади з 91% до 76%, стало менше тих, хто довіряє президенту. З 74% до 39% уряду, з 58% до 21% парламенту. Може тому Мар'яна Безугла зробила оте опитування, що варто зробити з депутатами взагалі? Я часто розповідаю про, згадую, вірніше, да, про розмову з одним своїм колишнім однокласником, да, який втік з Росії, тому що його жахали ці наміри путінські. Він був високий, досить займав посади в російських спецорганах, але в нього там сотні родичів в Одеській області проживає. І коли він зрозумів, яку долю готують його родичам, він втік з Москви і приходив тут в високі кабінети і розповідав про ті страшні плани, які виношуються там на Старій площі в Кремлі. І йому, на нього дивилися як на такого божевільного. В нього там пенсія там $3000, в нього квартира на Суворовському там бульварі в Москві. Чого ж ви тікаєте з Москви? Навіщо? Він каже, ну так я хотів вас попередити про те, що відбувається, які страшні плани виношуються. І тоді якраз він мені розповідав про те, що одним з там найдаліших операцій російських спецслужб був розстріл вірменського парламенту, коли внедрили, інфільтрували в таке середовище ультра таких націоналістів, екстремістів, спецагентів, да, знайшли достатню кількість корисних ідіотів, яких накачали цією пропагандою, і практично за 2 хвилини трьома рожками з Калашнікова на 20, там скільки, 3 роки зупинили інтеграцію, євроатлантичну інтеграцію в Вірменії, тому що якраз були розстріляні ті не проєвропейські налаштовані, а прийшли депутати, а один з них, між іншим, тут потім був вже після свого поранення, одужання, був послом в Вірменії, в Україні, я з ним зустрічався, теж багато цікавого чув від нього. Так от, це був найдаліша операція, дивіться, за рахунок такого успішного внедрення агентури в таке середовище, вони здобули таку перемогу, і ці люди там потім стали там в Росії героями, організатори цієї операції, яка відбулася якраз в той час, коли Путін вже був керівником ФСБ. Так от, тому вони так активно розкручували в Україні тут будь-якого персонажа, який закликав розстріляти парламент. Я нагадаю, що навіть той самий там, скільки разів показували по YouTube фразу покійного Кузьми, що все воно має бути стріляно і пі-пі-пі-пі-пі. Так, потім, так. Скільки рекордну кількість переглядів на YouTube набирав саме ролик з серіалу «Слуга народу», де Зеленський розстрілює український парламент. Я вже не кажу про цю неповносправну Надію Савченко, яка мріяла там підірвати парламент. Тобто ось на цьому якраз робилися ставки, на жаль, деякі там українські патріоти долучалися до тих, ну, так скажемо, як виступали в ролі корисних ідіотів, той самий Стерненко, да, який проводив там акції громадської непокори перед американськими бойовими кораблями в Одесі і писав, що єдине, що треба робити українським патріотам, це обрати правильний калібр для того, щоб вбити Порошенка. Ну, наскільки треба бути недалекоглядними, щоб не розуміти, на який млин ви льєте воду, що ви робите. І сьогодні якраз оцей Мар'яни Безугла, я насправді, ну, сприймаю це як абсолютний такий витвір безглуздя. Це образи для здорового глузду і інтелекту, коли така людина очолює, є одним з очільників Комітету національної безпеки, і вона такими своїми твітами чи там цими опитаннями закликає до насильства по відношенню до головного керівного органу України. Нагадаю, що ми парламентсько-президентська республіка, а вона своїми опитаннями научує наших співвітчизників на знищення головного представницького державного органу в Україні. Якщо цей пан Данілов може теж через пару тижнів скаже, що вона спецагент тут російських
служб, да, розвідувальних. Тобто, ну, як може ця людина досі займати таку відповідальну посаду? У мене є ролик, називається він «Запустим дурочку». Да? Це, пам'ятаєте, колись був у Райтері такий відомий скетч, коли він хотів напустити там туману, не виконували вони там свої зобов'язання службові, і вони посилали дурні абсолютно телеграми в контролюючі органи для того, щоб виправдати свої там невиконання своїх обов'язків. І там, ну, абсолютно були в якості там виправдань, абсолютно недолугі там якісь фрази звучали в цих телеграмах. І, ну, і все цей прийом називали «Запускайте дурочку». Так от ми в цьому відео зібрали всі ці недолугі вислови пані Безуглої, і наскільки це очевидно, що людина не може займати таку відповідальну посаду з таким рівнем інтелекту і з таким рівнем, ну, хоча б володіння навіть українською мовою. Ну, можна передивитись це відео, воно там півмільйона набрало переглядів на моєму YouTube-каналі. Принагідно згадаю, що ми для нашого цього блогерського клубу «Сенс» ми якраз і створили спеціальний YouTube-канал, де розміщуємо, ну, там будуть розміщуватись учбові матеріали для нового покоління українських блогерів, будуть читати лекції про сучасну журналістику, про технічні питання блогерства, про особливості роботи в соціальних мережах, лекції про красномовство, риторику. Ну, але і найцікавіші виступи наших провідних учасників, таких як Віталій Портников, Тарас Березовець, їхні виступи на актуальну тему сучасних українських медіа, української, в тому числі, військової журналістики. Так от, закликаю всіх подивитись, вже декілька цікавих матеріалів виклали на цьому каналі. Він, ну, згаданий в моїх, можна легко знайти згадку про цей канал на моєму головному YouTube-каналі, на Telegram-каналі, на Facebook, моїй сторінці, яку, нагадаю, там місяць тому відновили, вона була півтора роки заблокована, де там 600 тисяч підписників, і нарешті ми добилися правди її реабілітації, і тепер використовуємо її для того, щоб якраз здійснити оцю нашу головну мету, прибрати з перших рядків українських соціальних мереж таких одіозних персонажів, як Арестович, Ардон, чи той самий Золкін, якому дали колишній там кремлешист і шаріївець, великий вшанувальник Шарія Анатолія, який займався пропагандою цих безсмертних маршей. А потім йому дали ексклюзив такий сьогодні за рахунок, ну, спілкування з військовополоненими, за рахунок якого він набрав сьогодні там рекордну аудиторію на своєму каналі YouTube. Тобто наше завдання, щоб дійсно кваліфікована аналітика, така як таку, яку робить Віталій Портников, Юрій Бутусов, Тарас Березовець, Олександр Близнюк, інші наші однодумці, щоб вона займала перші рядки українських рейтингів соціальних мереж, тому що сьогодні загальна тенденція, ми бачимо за останній рік, як карколомно змінилося розташування навіть найпопулярніших каналів комунікації сьогодні. Телебачення скатилося там на друга, або навіть третій рядок серед джерел інформації. На перше місце вийшов сьогодні в Україні вже Телеграм, на другому – YouTube. Іноді на третьому місці вже з'являється TikTok, а ті навіть соціальні мережі, які були найпопулярнішими там 5 років тому, такі як Facebook чи Instagram, вони, на жаль, сьогодні втратили свої позиції, тому треба, знаєте, прилаштовуватись до сучасних умов за тим відомим принципом, що той, хто відчув вітер змін, він будує не мур від вітру, а вітряки, треба якраз прилаштовуватись до нових умов. Результати дослідження USAID Internews. В 2022 році єдиний телемарафон дивилися 63% опитаних. Цього року його вмикають лише 23% з тих, хто про нього знають. Ну, так, тобто це маркер єдиної інформаційної політики, або яка дорівнює єдиній цензурі, яка запроваджена владою сьогодні. Ми бачимо таке в Ізраїлі, наприклад. Такого нема в Ізраїлі. Там люди вільно можуть висловлювати свою точку зору, думку. Звичайно, якщо це не інформація про розміщення Збройних сил Ізраїлю, це хал. Ні, військова цензура все обов'язково має бути, напевно, да, але про це всі повинні розуміти,
що ну так, така інформація не повинна проходити. Єдиний жодний ізраїльський телеканал не обмежує в своєму мовленні, да, як в нас відбулося у відношенні до Прямого, Еспресо і ще 5-го каналу. Чому ми маємо мовчати, наприклад, про те, що Рахункова палата, яка завершила свій звіт і звітувала і моніторила ефективність використання коштів Міністерства оборони, зробила певні висновки. Міноборони непродуктивно використали бюджетних коштів на 7,43 мільярди гривень. Вартість найбільш вживаних продуктів в середньому на 30% вище ринкових. А де пан Резніков? Ви щось чули про нього? Де він? Баканов в Полтаві, а Резніков? Ніхто не знає. І я так розумію, ніхто не дізнається, тому що марафон «Єдині новини» про це не розкаже. На жаль, сьогодні те, що відбувається в інформаційному просторі, він не підвищує наші шанси на перемогу, а призводить до подальшої деморалізації, тому що люди втрачають довіру до держави, до державних органів. І це відповідним чином відбувається на моральному стані українських воїнів, як от нещодавно пан Юрій Луценко, я теж розмістив найтакі резонансніші фрагменти його інтерв'ю. На фронті люди ж не можуть не спілкуватися своїми рідними, своїми близькими і знають, яка ситуація, скільки крадіжок, скільки зловживань, і це ж відповідним чином відбувається на їхньому моральному стані, що яку країну вони захищають. Треба повернути авторитет і віру в надійність і чесність українських органів, українських, в тому числі, в першу чергу, до верховних органів влади. Шановні друзі, я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube-канал Newsroom. Ставте вподобайки, лайки під кожним відео. Дуже важлива ваша підписка. Ще раз нагадую вам, буквально ось останню добу ми спостерігаємо певний збій в роботі каналу. Я дуже прошу вас, перевірте ваші дзвоники, які ви тиснете для того, щоб отримувати сповіщення. Можливо, перенатисніть, можливо, якимось чином перезайдіть, тому що ми бачимо певний збій в цій роботі. Дуже вас прошу звернути на це увагу. Ну і дуже важлива підписка і поширення нашого каналу. Можете кидати посилання своїм друзям, щоб вони підписувались на наш YouTube-канал. Ми продовжимо зараз говорити про поточний стан подій. Мене цікавить, пане Дмитре, і ось ця дипломатична лінія, яку має вибудувати Україна зараз в світлі подій в Ізраїлі. Ми побачили, ну, чесно кажучи, певні несподіванки були на минулому тижні, зокрема, і від турецького лідера Реджепа Таїпа Ердогана, який приєднався до цієї антиізраїльської риторики, не знаю, чи приєднається він до антиізраїльської коаліції, і чи не будуть задіяні турецькі військові, турецькі громадяни до атак проти Ізраїлю, це ми ще побачимо. Але риторику ми вже бачимо. Він збирає на мітингу. Я розумію, що, можливо, це певна його передвиборча риторика, тому що, я так розумію, в наступному році там мають відбуватися вибори, чи через рік. Але парламентські. Так, він готується. Так само бачимо по європейських країнах. Чому така позиція Франції? А що відбулося в Лондоні? Що це за зібрання? Багатотисячні мітинги. Ким це все може бути інспіроване? Іран і Росія? Ну, насправді, засоби масової інформації, які сьогодні транслюють меседжі прихильних до Хамасу, вони мають величезний вплив сьогодні на аудиторію, зокрема, катарський канал Аль-Джазіра, який реальну конкуренцію сьогодні створює традиційним лідерам там, CNN та BBC. І завдяки своїй такій войовничій риториці, вони, відповідно, мають більше переглядів, більше охопленої аудиторії, і це, відповідно, відбувається на цих демонстраціях багатотисячних, які відбуваються в європейських містах. І тут Ізраїль якраз активно намагається впливати, те, що я казав, що відсилають своїх комісарів, своїх представників, влаштовують прес-конференції, влаштовують інші заходи для того, щоб прикути увагу, в першу чергу, до того, що те, що відбувається сьогодні в секторі Гази, це, на жаль,
логічні наслідки тієї політики, яку впроваджував Хамас, тому що замість того, щоб дійсно розбудовувати інфраструктуру, вони рили тунелі, і сьогодні в цих тунелях навіть не мають можливості ховатися цивільні громадяни, тому що вони використовуються як бази для зберігання і склади для зберігання зброї, як командні пункти. І відповідно вплив на свідомість мешканців європейських столиць, європейських країн, які є вірянами ісламу. Ісламу він дуже, дуже сильний, не можна цим нехтувати. І їх одна з причин, чого свого часу я полишив дипломатію, мене там часто питають, да, як так сталося, що я там, скільки там, 27 років тому да, пішов з дипломатичної служби, тому що я відчував, що ця, на жаль, прірва ненависті, вона поглиблюється, і знаєте, коли ви вивчаєте мову будь-якої країни, будь-якого народу, то ви так чи інакше приймаєте симпатію до цього народу. І в мене були такі відчуття, почуття емпатії, симпатії як до Ізраїлю, як до єврейського народу, так і для арабського. Але після от вбивства Іцхака Рабіна, з яким я там провів десятки годин поруч з ним, як перекладач, як дипломат, я розумів, після приходу до влади якраз тоді сучасного лідера Нетаньяху, я зрозумів, що ця, на жаль, прірва ненависті, вона має тенденцію ще поглиблюватись. І це все рівно, як ви бачите, в своїй родині, коли два близьких родича сваряться. Да? І це край ваше серце, ви переймаєтесь цим болем. І так само і в тій ситуації. Я розумів, що якщо приходять до влади такі популісти або неповносправні там лідери або екстремісти, такі як у випадку Хамасу, то це, на жаль, не має перспектив нормального розвитку мирного процесу, про що там пише вже багато років той самий Юваль Гарарі, найвідоміший ізраїльський інтелектуал, історик, що війна якраз сьогодні головне поле бою – це мозок, душа і серце з обох боків. І, на жаль, фанатики і фундаменталісти, вони переймають на себе все більше впливу, все більше уваги. І це, на жаль, призводить до того, що на наших очах, як він написав, нещодавно забувають там останні цвяхи в труну мирного процесу на Близькому Сході. Відповідно, легких сьогодні рецептів виходу з цієї кризи немає. На жаль, це я ж кажу, що для мене особисто одна з причин, чому я полишив дипломатичну службу, тому що я відчував себе дуже роздратованим та й пригніченим тієї ситуації, був просто в депресії, коли я бачив, як ці плоди мирного процесу, які на наших очах тоді так з'явились під час ще каденції Іцхака Рабіна до його смерті, чи під час каденції там пізніше Шимона Переса, але ті поборники якраз військового вирішення конфлікту з обох боків. Нагадаю, що навіть сьогодні в ізраїльському уряді є абсолютно ідіозні персонажі, такі як Бен-Гвір чи Бецалель Смотрич, цей міністр, вони займають дві ключові посади в ізраїльському уряді, і один з них каже, що ми просто не допрацювали свого часу, ми пішли на мирний процес, а треба було здійснити повне витіснення, викинути палестинців з усіх їх територій. Тобто таку саму риторику вживають і лідери Хамасу, що ми побудуємо Палестину від Мінель-Нахрель-Бахар, тобто від річки Йордан до Середземного моря, і там не буде ні держави Ізраїль, не буде євреїв. Тобто така політика нетерпимості, абсолютної ворожості, вона і призводить до сьогоднішніх страшних жертв, тому що без накопиченого цього ресурсу страшного ненависті, злоби, будь-яка там зброя лишається просто купою залізяк. Треба накрутити, максимально розкрутити цей маховик ненависті, з чим, на жаль, непогано вправляються сьогодні екстремістські засоби масової інформації, зокрема і соціальні мережі, які набирають все більше і більше на себе уваги глядачів і користувачів соціальних мереж. Ну, давайте ще повернемося зараз до внутрішньоукраїнської тематики і до ось цієї статті в журналі «Тайм», тому що от не полишає мене ця думка.
що зараз Офіс Президента намагається якимось чином викрутитися від цієї інформації, яку надав оцей журналіст. Так, він дійсно надав, можливо, суб'єктивну інформацію. Він побачив те, до чого його допустили, скажімо так. Можливо, це його суб'єктивна дійсно точка зору. Витягнули зараз звідкись, хоча це теж правда, його якісь російські коріння. Він там не дуже, скажімо так, в позитивному ключі відзивався про полк Азов. Все це йому згадали. Але тим не менш, в цьому матеріалі є певна тенденція, певні меседжі, які мене дуже тривожать. По-перше, цей журнал, тому що ми не знаємо, що відбувається в Офісі Президента. Нам не говорять. Ми не бачимо цього. Насправді. Нам говорять те, що треба їм. І подають ту інформацію, яка потрібна їм. Так ось, за цими суб'єктивними оцінками цього журналіста виявляється, що Офіс Президента дуже часто втручається в справи військових. І це не тільки Саймон Шустер про це говорить. Нещодавно вийшла стаття і в іншому виданні. Американський журналіст пише про те, що є певні протиріччя в концепціях Володимира Зеленського і головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Про ці протиріччя писало BBC, до речі, ще навесні. Мова йшла про Бахмут. Зараз мова йде про Авдіївку. Чи треба звідти відводити війська, чи не треба звідти відводити війська. Зеленський хоче подальшого контрнаступу. Я розумію, що це може бути певне також і ПСО Російської Федерації, чим вони можуть також користатися, для того, щоб внести розкол в українському суспільстві між президентом і командуванням. Це дуже тонка, чутлива дуже інформація, але вона є по всьому світі, і ми не можемо це не обговорювати. Ну, дивіться, взагалі не бачу ніякої логіки доручати такі сьогодні специфічні питання, як військові операції, військове планування людям, які, на жаль, повністю провалили підготовку України до війни через їхню безвідповідальну поведінку. Ми замість того, щоб будувати ракети, купували російський і білоруський бітум. Ну, як відомо, непогано на цьому посередники наживалися. Замість того, щоб проводити мобілізацію чи хоча б підготовку територіальної оборони, то в нас керівники українських структур відповідних, які відповідають за безпеку і оборону, робили зауваження і оголошували там догану Кличку, що він тут будоражить. Ну, від мене особисто звинувачили, то той самий там Шарій знімав про мене ролики такі, висміював мене щось, якийсь параноїк Чекалкін, каже про те, що там Путін нападе, ага. Тобто, замість того, щоб дійсно тримати мобілізаційний рівень підготовки, нас розхолоджували населення, обіцяли їм там шашлики, чи олів'є, чи там холодець з горілкою. Тобто, абсолютно безвідповідальна була поведінка, яка і призвела до страшних наслідків. Так от, якщо ці люди вже себе так зарекомендували, як можна далі їм довіряти таку відповідальну справу? Тобто, їх, як на мене, треба було максимально усунути від планування військових операцій. А насправді відбулося навпаки, була створена ця ставка. Якщо подивитися на склад цієї ставки, то там абсолютно більшість людей ніякого в житті відношення не мали до армії, вони не служили ніколи в армії. Мало того, сам, як відомо, найвеличніший наш президент, чотирикратний ухиляр. І як можна на нього сьогодні покладати відповідальність за мобілізаційні якісь там заклики, які він сам зганьбив своє реноме такими вчинками. І, тобто, на жаль, після того, як була створена ставка, якщо навіть прослідити хронологію, да, її створили рік тому, і після цього, на жаль, ми суттєвих результатів позитивних на різних напрямках нашого наступу так і не мали. Тобто я б зробив своєчасні висновки і повністю усунув цю ставку від щоденного військового планування і керівництва військами, тому що в цьому ж матеріалі Тайм якраз і пише Шустер, що надаль лунають безпосередньо накази з Банкової тим чи іншим військовим керівникам про ті чи інші рішення. А як це відбувається в обхід Залужного? Ну, тобто я не хотів би там занадто поглиблюватись в це питання,
відносин, якісь там коментувати якісь третя, які відбуваються між там Залужним і Зеленським, але сам факт дуже промовистий. Тобто я не бачу якихось позитивних серйозних зрушень з того моменту, як була створена ця ставка. Може, треба своєчасно зробити висновки і віддати повністю, знову ж таки, керівництво військами, всіми військовими операціями, все планування Генеральному штабу і Залужному, якщо ваше існування вашої цієї ставки абсолютно себе не виправдало. Ну, треба своєчасно робити відповідні висновки після таких провалів і негативних результатів. Ну, але, знову ж таки, це тут не має бути байдужими суспільству. Я нагадаю, що ми відповідальні за це. За ці злочини, які ми не намагалися, які не намагалися зупинити, за відомою формулою. Так от, бачити несправедливість і мовчати – це самому брати участь в цій несправедливості. Ось коли там дізналося суспільство про те, що там знімають серіал про цього поворозняка мотіпливого. Да, всі піднялася ціла хвиля громадського обурення, і зрештою це питання було знято з порядку денного. Да, начебто там зупинили фінансування. Може, вони поміняли там назву, а продовжують подібний сценарій все ж таки реалізовувати, я не знаю. Але сам факт, що ця хвиля громадського обурення, вона спрацювала, вона мала свій ефект. Але, на жаль, нічого подібного не було, коли знімалися і транслювалися на величезну багатомільйонну аудиторію ці самі сезони «Слуги народу», де, нагадаю, в той час, коли там 7% території України було вже окуповано, а там Росії, як чинника головної загрози нашому існуванню самому, взагалі немає. Там головна загроза походить від Світового банку та Міжнародного фінансового фонду, які там начебто нав'язують Україні такі кабальні умови, що хочуть перетворити Україну на тільки на звалище для ядерних відходів, там в якомусь там іншому, там якомусь серіалі, сезоні, я вже не пам'ятаю, де Зеленському там викручують руки і кажуть, що ви не будете будувати ракети, а вам тільки там кукурудзу висаджувати ми дозволимо на своїх теренах. Тобто, але насправді, після сумнозвісної оманської зустрічі, якраз ракетні всі проекти і програми були зупинені. Найбільше наше підприємство «Луч», яке знов сьогодні піддається утискам, його робота була паралізована, і все, що вони робили, тільки на замовлення іноземних партнерів, навіть там, ось ми бачимо зараз, Таня Чорновол показує, на яких вони працюють, планшетах зі студною. Так там всі написи арабською мовою «Ітлата Сариф», «Ітлата Саварух». Тобто це прошито було все для постачання за кордон. І тому таке стратегічно важливе підприємство перейшло на одноденну робочий тиждень. Ну, так які ще треба докази зрадницької диверсійної політики, політики саботажу, а відповідних висновків не було зроблено. Ті самі люди, які керували всією кадровою політикою в державі, як пан Єрмак, вони і лишаються на своїй посаді. Нічого не зроблено, щоб виправити ситуацію.